Владислав Гриневич-молодший керує організацією UJE в Україні і сьогодні з Києва розповість про сприйняття виставки «A Journey Through the Ukrainian Jewish Encounter from Antiquity to 1914» в Україні про малознане і часами приховане співжиття єврейського і українського народів на Україні. Дорогі глядачі, продовжуємо наш репортаж про працю українсько-єврейської зустрічі. І тим разом переїжджаємо до Києва. І бачимо тепер, і вдячні, що є на нашому екрані тепер, пан Владислав Гриневич, який є головою представництва української і канадської зустрічі, українсько-єврейської зустрічі в Україні. То, пане Владиславе, гарно вас бачити, гарна вишивка, гарний напис вас ззаду, ну і акваріум дуже приємний, цікавий з боку. То ми тепер щойно чули про працю пані Родал по відношенню до того traveling exhibition. Було би цікаво почути, яка реакція в Україні в різних подорожуючих містах, де ця виставка була, і який вплив вона мала і на нашу громаду, ну і на провідників, на офіціозів української громади. Дякую за це запитання. Ну, перш за все, я дуже коротко хочу розказати про цей тур, а саме про діяльність, яка була створена навколо цієї виставки, яка перш за все була експонована в Канаді ще декілька років тому. Але цей проєкт, на щастя, продовжився в Україні, і у 2018 році разом із співзасновниками нашої організації Алті та Берелом Родалями та цілою командою професіоналів з українського офісу ми мали 21-денний тур, коли ми їздили цілою Україною і досліджували питання спровадження саме цієї виставки, яка називається «Подорож з українсько-єврейською зустрічю від давнини до 1914 року». Під час цього туру ми відвідали багато міст. Насправді це більше 12 населених пунктів. І в основному наша співпраця була з музейниками, з представниками місцевої територіальної громади, громадянського суспільства, ну і, звичайно, з представниками органів місцевої влади та самоврядування. В цілому реакція на наш тур, а як я вже казав, він тривав 3 тижні і охопив велику частину центральної і західної України, багато міст, яких ми презентували нашу ідею, нашу концепцію. Багато людей до сих пір, а це вже минуло 3 роки, мають певну реакцію, звертаються з нас пропозиціями. Але найголовніше, що який ми мали фідбек чи результат від цього туру, це те, що він наслідком цього туру по впровадженню проєкту стало те, що ми мали експозиції в Україні. Перш за все, це в Львівському історичному музеї, де ми мали на італійському подвір'ї протягом декількох місяців нашу виставку презентовано. Після цього вона приїхала до Золочівського замку, де вона експонувалася ще декілька місяців. Після цього ця виставка помандрувала до Києва, де була зараз, і певні плани щодо подальшої її подорожі, journey, вони також у нас заплановані і найближчим часом будуть втілені. Пане Владиславе, скажіть нам, який аспект, скажімо, тої виставки, на вашу думку, мав найбільший резонанс з публікою? Бо там багато, то дуже обширна виставка. Що специфічно ви зрозуміли, чи ви відчули мало найглибший резонанс серед публіки? Ну, на жаль, я не сказав би, що є якийсь саме резонанс. Бо наша українська публіка, особливо професійна, яка є з музеїв, історики, а це було коло нашого спілкування,
то вони цією проблематикою повністю володіли. Але те, що нас особливо як команду Ukrainian Jewish Encounter, українсько-єврейської зустрічі, схвилювало і спонукало до подальших дій, то саме те, що ці аспекти історії українського і єврейського народів дуже мало висвітлюються як в музеях національного масштабу, так і не національного масштабу, так і у навчальних програмах. Але ми зараз кажемо саме більше про музейну діяльність. І якщо казати про резонанс, то резонанс був скоріше не для тих, до кого ми їхали, а скоріше для нас. Бо резонанс був у тому, що дуже мало про це люди знають, і представлено експозицій про цю багатомірну історію, а насправді артефактів дуже багато, свідчень дуже багато, сповідей і коментарів людей, які ще до сих пір живі, дуже багато, але дуже мало представлено. І у тому є резонанс, і це якраз спонукає нас продовжувати цю працю. Владислав, надзвичайно цікаво слухати про вашу багатогранну працю. Тут не лише музейні коли, а діти, освітницька праця. То дуже вам дякую не лише за ваш виступ тут, але й взагалі загальну вашу працю, яку ви провадите в Україні в справах української єврейської зустрічі. Дуже-дуже нам приємно, дуже вдячні. Дякую, пане Юрію. І ще одна ремарка я додам, що якщо когось зацікавить діяльність українсько-єврейської зустрічі в цілому, або діяльність українсько-єврейської зустрічі саме в Україні, бо наша організація представлена, окрім центрального офісу у Канаді, також ми маємо представництво і в Ізраїлі, то я всіх щиро запрошую відвідати наш сайт та YouTube-сторінку. Ми маємо дуже багато цікавих відео, зокрема, українське представництво UGE має свій відеоблог, і ви можете побачити про основні аспекти нашої діяльності інформацію саме в YouTube. Тому я пропоную усім, кому цікаво українсько-єврейське партнерство, співпраця, історія та культура, звертатися до нашого сайту та до нашої YouTube-сторінки.